Пісня сімнадцята Подвиги Менелая Не упустив із очей Менелай, Ареєві любий, як у жорстокім бою трояни здолали патрокла. Вийшов із лав уперед він, блискучою сяючи міддю, і став круг тіла ходити. Як ходить навколо теляти з муканням первістка матка, яка перед тим не родила. Так же кругтіло патрокла, ходив Минелай русокудрий. Перед собою він списа тримав, і щит свій округлий, кожного мертвим готовий покласти, хто б вийшов назустріч. Та не забув і про тіло убитого щойно патрокла списом славетний Пантоя нащадок. Він став біля нього, близько й розмову почав з Менелаєм Ареєві любим. Паростку Зевсів, владарю, людей Менелаю Атріде. Йди собі, й тіло облиш, не чіпайся із здобичі краще. Жоден з троян чи союзників, славних раніше од мене, списом своїм у жорстокім бою не ударив патрокла. Дай же мені у троян заслужену славу здобути, щоб і тебе я не вбив, і життя не забрав би солодке. У відповідь мовив із гнівом йому Менелай русокудрий. Зевсе наш батьку. Чи ж личить зухвало отак вихвалятись? Не величається силою так ані барс кровожерний, ані розлючений лев, ні кабан гостроїклий, що більше інших може пишатись могутністю дикою в грудях, як вихваляються тут пантоя, сини, списоборці? Силою й юністю тішивсь недовго про те. Гіперенор, коней в покірник, коли підійшов він і став глузувати, кажучи, в вічі, що я із усього данайського війська воїн найгірший. Певен я, він не своїми ногами втішить, вернувся кохану дружину й батьків своїх любих. Так же позбавлю я сили й тебе, якщо ти проти мене виступив. Раджу тобі я назад відійти і сховатись серед громади. Отож не виходь проти мене, щоб лиха гіршого ще не зазнати. Мудрий дурень по школі. Так він сказав не послухав Евфорб і в відповідь мовив Сповна заплатиш тепер, Мини лаю, годованцю зевсів, ти за убитого брата. Що вбивством його вихвалявся, жінку його вдовою, в їх спальні навік залишивши, горя завдавши батькам невимовного і сліз безустанних. Може, нещасним гіркі припинив би я тих потоки, голову знявши твою, і з озброєнням разом віддавши в руки пантою старому і фронтіді його богосвітлій. Па й не початим, недовго наш труд бойовий залишиться, і неперевірним, хто з нас відважний, хто втечі шукає. Мовивши так, Менелая у щит він округлий ударив, та не пробив проти міді, об щит його міцного кутий, вістря зігнулось. Другим підняв тоді мідного списа славний Атрід Менелай – Помолившися батькові Зевсу, хоч відступив той, асписом, йому він під горлом у воло втрапив та ще й надавив, на важку покладаючись, руку. Вістря на виліт крізь ніжну проткнулась Евфорбову шию. Тяжко він гримнув на землю, аж зброя на нім забряжчала. Кров'ю намокла чуприна, на коси харіти подібна, Кучері пишні, злотом і сріблом примхливо повиті, як садівник молоду вирощує парость оливи в затишнім місті, де б'є джерельна вода, струминиста, і зеленіє те віття і колишеться тихо під ніжним подувом легких вітрів і білим цвіте воно цвітом. Та не летить несподівано з буйною силою вихор. Вирве із грядки ту парость і кине тут же на землю, так і сина Пантоя, славетного списом Евфорба, вбивши Атрід Менелай, почав з нього зброю знімати. Наче той лев, певен сили своєї гірський вихованець, вихопить кращу корову із стада, що мирно пасеться, і спершу зламає їй карк, тримаючи міцно зубами, дужими, потім розтерзані нутрощі з теплою кров'ю, жадібно всі пожирає, навкруг пастухи і собаки, здалеку галас великий щиняють, але підступити ближче не хочуть вони. Блідий бо їх острах проймає. Так же ні в кого троян бажання не виникло в грудях ближче зійтися тоді у бою з Менелаєм поважним. Славне озброєння зняти і сина Пантоя відразу міг Беатріт, якби Феб Аполон йому тут не позаздрив. Гектора в бій він послав. Ареєві рівного мужа, мента прибравши подобу кіконських бійців, полководця, до Пряміди, озвавшись, він слово промовив крилате. Гекторе, ти недосяжне догнать пориваєшся нині, коней баских Еакіда хороброго, смертним бо людям впоратись важко із ними. Та їх запрягать в колісницю, крім лиш Ахіла, що мати безсмертна його породила, а Менелай войовничий, син мужній Атрея, тим часом тіло патрокла, стерігши, найкращого звоїв троянських, вбив Пантоїда Евфорба і відваги палкої позбавив. Мовив це бог і знов до людської борні повернувся. Гектору ж смуток страшний, охмарнілу окрив його душу. Пильно поглянув по шерегах він бойових і побачив, як тоє зброєння славне знімає, а цей непорушно мертвий лежить і кров із відкритої рани струмує. Виступив Гектор тоді, блискучою сяючи міддю, і на весь голос гукнув на Гефестове, схожий невгасне полум'я, крик цей гучний, не пройшов повз увагу Атріда. Тяжко зітхнувши, звернувся до свого він одважного серця. Горе мені, якщо з цим я чудовим озброєнням разом кину Патрокла, що смертю поліг задля честі моєї, чи не осудить мене, це побачивши хтось із Данаїв? А як, соромлячись їх, на троян і на Гектора вийду сам я один то ворожі, мужі мене зразу оточать. Лави троян, бо гектор веде сюди шоломосяйний, тільки навіщо одсим своє миле тривожує серце? Хто проти Божої волі? І з мужем змагатися вийде, любим для бога, лихої зазнає біди незабаром, тим то мене не осудить за те ні один ізданаїв, що перед Гектором я відступив, бо от бога він б'ється. От якби зараз Еанта знайти мені з голосом дужим, разом пішли б ми тоді, бойову спогадавши, відвагу, Хоч би боги й не сприяли нам тільки б патрокла тіло, вирвати нам для Ахіла було б то лихо найменше. Поки отак у серці і мислях своїх міркував він, лавами військо троян надійшло, їх очолював Гектор, і відступив Менелай, залишивши патрокла тіло. І часто назад, оглядаючись, наче той лев пишногривий, що пастухи і собаки, його від кошари з писами й криками геть відганяють, а серце відважне у грудях раптом холоне і змушений, він із обійстя тікати. Так від Патрокла тоді відступив Менелай русокудрий. Лав досягнувши своїх, він спинився і назад оглянувся. Таламоніда Еанта, очима шукаючи всюди. Раптом його він побачив на лівім крилі бойовища, товаришів підбадьорював той, укріпляючи дух їм, жахом Бофеб Аполон Аполлон їм наповнив серця нездоланним. Швидко підбіг Менелай до Еанта і так йому мовив Друже Еанте, біжим. За потрокла полеглого, збройно битися, може, Ахілові, хоч би оголене тіло ми принесем, зняв бо зброю вже Гектор Шоломосяйний. Мовивши так, він, Еанту, відважному дух підбадьорив. Той тоді вийшов із лав, і з ним мене нелай русокудрий, Гектор же тіло Патрокла волік. Озброєння славне, знявши, щоб одрубать йому голову гострою міддю, Трупа ж самого троянським собакам віддати в поживу. Близько Еант підійшов, свій щит піднявши, як вежу. Гектор назад відступив і, між лав, замішавшися, скочив на колісницю свою, а троянам зброю чудову в місто віддав однести. На славу для себе велику. Часто й Еант, широким щитом прикриваючи тіло, Менойтіада спинився над ним, як над дітьми левиця, що левинят нерозумних, виводячи раптом у лісі стріни мисливців і впевнена в силі своїй гордовито брови на лобі нахмурить і трохи примружує очі, так зупинився й Еант, над тілом патрокла героя. З другого боку Атрід Менелай Ареєві любий став над убитим у грудях великий, ховаючи, смуток. Главк Гіполоховів син, полководець лікійських загонів, глянув з під лоба на Гектора й мовив до нього з докором Гекторе, мужній на вигляд. В бою ж поступайся часом. Слава даремно вважає відважним тебе боягуза. Час бо подумать тобі, як місто своє і твердиню, сам захищатимеш ти із людьми, що родилися в Трої. Тож із лікіян ніхто вже не піде тепер на Данаю битись за місто, хоча б безупинно й невтомно змагався ти у боях з ворогами. Яка тобі буде подяка? Як в бойовій колотнечі врятуєш нещасний простого мужа, коли Сарпедона, товариша вірного й гостя, кинув у битві, аргеєм у здобич лишивши й поживу. Друга, який за життя так багато корисного вдіяв місту, й тобі, а його від собак ти не смів захистити. Хто із лікійських мужів? Готов мене слухати, разом їдьмо додому. Згубна для Трої настала година. Більше було б у воїв троянських одважної сили, запалу в грудях, що з ними завзято б'ючись за вітчизну, труди змагання на себе приймають мужі войовничі. Скоро б потрокла тоді затягли ми за мур і ліона. А опинивсь би в великім він місті державця Пригама, навіть і мертвий, та вирваний нами жорстокого бою, скоро й аргеї, озброєння славне вождя Серпедона, нам віддали б, та й його привезли б ми за Мур Іліона. Тут бо соратник лежить найславнішого з воїв аргейських, що з кораблями приплив і загоном соратників вірних, але Еанта духом великого, ти не одваживсь виждати, дивлячись в очі йому в бойовій колотнечі, ані змагатися з ним адже він набагато сильніший. Глянув з під лоба й сказав тоді Гектор Шоломосяйний. Главку, що сталося? Щось надто зухвало ти став розмовляти. Друже ти мій. А я ж то уважав тебе найрозумнішим серед усіх. Що в Лікійській країні живуть, буйноплідній. Нині ж розумним тебе не назву, бо говориш ти, ніби виждать в бою на Аеанта, велетня я не наваживсь. Ні, ані Січі, ні тупоту кінського я не боюся. Дужче від нас проте воля, егідодержавного державного Зевса. Він застрашить і хороброго і легко звитяги позбавить навіть тоді, коли сам перед тим спонукав його битись. «Ідино но до мене, мій друже, стань ближче й побачиш на ділі. Чи цілий день я таким, як ти кажеш, лишусь полохливим, чи кому небудь зданаю, якби не був він завзятий, наміру не відіб'ю боронити патрокливе тіло. Мовивши так до троян, він голосом дужим покликнув. Гей, ви трояни, лікійці й дарданські бійці рукопашні. Будьте друзі, мужами, шалену, згадайте ви силу Бийтеся, поки вдягну бездоганного зброю Ахіла, вславлену, що я здобув, убивши патроклову силу. Після цих слів одійшов тоді. Гектор шоломосяйний, з бою жахливого, кинувсь він бігти, напруживши м'язи, ніг своїх бистрих і трохи пробігши, догнав незабаром товаришів, що несли Пелідову зброю славетну. Від многослізного бою далеко він зброю міняє, зняту із себе троянам, віддав однести войовничим. До Іліона священного, сам одягнувши нетлінну зброю Ахіла Пеліда, що в давні часи його батьку подарували небесні богове, а той, постарівши, сину віддав, та в зброї тій старості син не діждався. Вгледів лише з висоти олімпійської зевс, хмаровладний. Що одягає вже Гектор Пеліда божистого зброю і головою хитнувши, у серці своєму промовив. О, жалюгідний. Ти й не маєш, як близько від тебе смертна година. От ти одягнув уже зброю нетлінну, мужа найкращого, що перед ним усі інші тремтіли, Друга його ти вбив могутнього з лагідним серцем, і недостойно зірвав з голови і з плечей його славну зброю. Нині надам я тобі ще великої сили, але зате із війни ти не вернешся більше додому. Не принесеш андромасі славетної зброї Пеліда. Мовив цей темної рухом брови, ще підтвердив кроніон. Гектору зброю зробив до плеча страшний войовничий, в нього Арей увійшов, наповнилось сили відваги, тіло його пішов він до славних союзників трої з криком гучним. Перед лавами їх він з'явився в блискучим сяйві, нетлінної зброї великого духом Пеліда. Всіх він обходив і кожному дух підбадьорював словом, главкові й хромію з ним Медонтові ще й Терсілоху, Астеропеєві та Гіпотоєві та Дейсінору, форкію, Меслу й Енному. Що з птичого льоту віщує, всіх підбадьорював він, і слово їм мовив крилате. Слухайте, сотні сусідніх племен і союзників наших. Я не числа у вас шукав, не в кількості мав я потребу до Іліона із ваших країв, закликаючи воїв, а закликав у вас на те я щоб наших дружин із дітками виборонили ретельно від рук войовничих ахеїв, тим то й дарами, і всяким виснажую я постачанням люд свій, щоб в кожному з вас відвагу підносити мужню. Тож оберніться до ворога прямо і одно з двох загибель чи порятунок, інших розмов на війні не буває. Хто з вас патрокла, хай мертвого, винесе з бою й троянам, коней в покірникам дасть, перед ким і Еант не устоїть, я тому здобичі дам, половину, собі залишивши, другу, а славу зі мною він однакову здобуде. Так він сказав, і рушили прямо вони на Данаю, високо знявши списи. Велика з рославних надія, вирвець з Еантових рук потрокла убитого тіло. Дурні, дихання життя у них багатьох одібрав він, до мене в бою голосного Еант тоді мовив. О, Менелаю мій паростку Зевсів, Не дуже надіюсь, я на повернення наше з тобою з війни у вітчизну. Отже, турбуюсь тепер, я не так за патрокливе тіло, щоб незабаром троянських собак і птахів нагодує, як про свою я турбуюся голову, щоб не позбутись та про твою, тож хмарами бою окрив нас довкола, Гектор, загибель страшна, нас обох звідусіль оточила. Клич, про те кращих данайських бійців, може, хтось нас почує. Так він сказав і послухав його менелай, гучномовний. Голосно крикнув тоді, щоб Данаєм усім було чути друзі мої, аргеїв, вожді і порадники, люду. Ви що за трідами із Агамемноном вкупі зі мною, коштом народним п'єте й порядкуєте кожен загоном люду свого, а Зевс посилає вам шану і славу. Важко мені розпізнати тепер, у якому загоні, хто з вас вождем, занадто бо полум'я бою палає. Краще прийдіть ви самі і пройміться обурення гнівом, що дістається собакам троянським Патрокл у забаву. Так він сказав і Ойлеїв Еант почув його бистрий. Перший до нього прорвавсь кейшал сум'яття бойового, і до мене й вслід за ним, та ще і до мене, є товариш, біг Меріон, Еніалію мужоубивцеві рівний, інших вождів чи міби хто всі імена пригадати, тих, що до участі в битві вели після того Ахеїв. Лавами рушили перші трояни, а вів їх сам Гектор, так наче в гирлі ріки. Що повниця зевса дощами, хвиля бурхлива йде, супроти течії і прибережні скелі аж стогнуть навколо під натиском сивого моря, з криком таким наступали трояни. Тим часом Ахеї, круг Менойтіда стояли, єдиним палаючим духом, огородившись стіною щитів міднокутих, навколо сяйних шоломів. Кроніон, могутній розлив густотемну хмару, не був Менойтід йому ще за життя осоружний, в дні, коли той Ахіла соратником був Еакіда, не допустив він, щоб тіло Патрокла собакам троянським здобичу стало, і на поміч йому він підняв його друзів. Спершу трояни тіснить почали безстрооких ахеїв. Тіло лишивши, ті стали тікать, та не вбили нікого. Зарозумілі трояни, хоч дуже хотіли, лиш трупа поволокли, та недовго, далеко від нього Ахеї ще залишались, назад, відігнав незабаром ворожі лави Еанд, що після Бездоганного сина Пелея, виглядом, як і ділами усіх перевищив Данаю. Кинувся він повз лави передній, відвагою схожий на роз'ярілого вепра, що в горах оточений псами і ловчими легко круг себе в ущелинах їх розкидає, так же й Еанто сяйний, благородного син Теламона, Кинувся поміж троян і легко розсипав їх лави, що оточили Патрокла, палаючи сильним бажанням в місто його волокти і тим славу для себе здобути. Вже гіпотой осяйний син лета Телазга, за ногу тіло Патрокла волік по полю жорстокої битви, ременем міцно м'язи, йому при стопі обв'язавши, Гектору й іншим троянам на радість та люта загибель нагло прийшла, і ніхто не поміг, хоч всі дуже хотіли. Син Теламонів Еант крізь натовп наскочив на нього і в міднощокий шолом в рукопаш його списом ударив, гострим уражений ратищем тріснув шолом густогривий, мітсю долоні Еанта, із списом великим пробитий, і заструмів уздовж списа мозок кривавий з тієї рани страшної, І сила покинула воїна, й зразу ногу потрокла, відважного серцем, із рук він на землю виронив, сам же на тіло убитого ницьма звалився. Одаль Ларіси буйнородючої Дяки, не склавши любим батькам своїм короткочасним життя його стало, скорене списом безжальним Еанта, Великого Духом. Гектор тоді на Еанта блискучим замірився списом. Той же, побачивши це, від ратища мідного, вчасно, в бік ухиливсь, спис. У Схедія втрапив окрасу фокеїв, сина Іфіта, Великого Духом. А той в панопеї славній мав і оселю, і владу над людом численним. Саме в ключицю його він ударив, і тої ж хвилини прямо на виліт пройшло під плечем його мідяне вістря. Тяжко він гримнув об землю, Аж зброя на нім забряжчала. Вчас той Еант посеред живота своїм списом ударив форки на сина Фенопа, який захищав Гіпотоя. броні опуклість пробивши утробу ратище мідне, враз пройняло, і впав він, хапаючи землю руками. Тут відступили і лави передні, і осяйливий Гектор. Відволокли тоді з криком великим Аргеїв, убитих, Форкіна і з ним гіпотоя, і зброю з їх пліч познімали. Так би й тікали трояни від любих Арею Ахеїв, до Іліона, подолані всі малодушністю злою, славу придбали Баргеї усупереч зев собі волі, силою й міцю своєю, та сам Аполлон в тій годині дух у Енея підняв перифанта, подобу прибравши, сина Епіта, той при дворі його батька старого, так і постарів окличником щирої приязні повним В постаті цій Аполлон, син Зевса, до нього промовив. Як ви Енею могли б проти Божої волі. Високий, свій Іліон врятувати. Вже бачив я, правда, як інші силою й міцю своєю боронячи край свій на власну мужність лише покладались, хоч воїв було небагато. Вам же сам Зевс, над Данаями, повну здобути звитягу дуже бажає, а ви тримтите і не йдете до бою. Так він сказав. Даль Еней упізнав Аполлона, щойно побачив, озвавсь він до Гектора й голосно крикнув. Гекторе й інші вожді, і троян, і союзників наших. Сором, як будем тікати від Любих Арею Ахеїв до Іліона, подолані всій малодушністю злою. Нині наблизився до мене один із богів і підтвердив. Зевс промислитель верховний нам буде в бою оборонцем, і дім же сміліш, на Данаю, щоб їм не вдалося безкарно до кораблів своїх з мертвим умкнути патрокливим тілом. Так він сказав і кинувся в шерегу й став попереду, і обернулись трояни та й рушили враз на Ахеїв. Писом ударив Еней, Леокріта, що був Арізбанта, сином і вірним у битвах товаришем був лікомеда, Жалим до друга пройнявся лікомед Ареєві любий, став біля вбитого й списом, блискучим своїм замахнувшись, а Пісаона прошив і пасіда, люду, під пересердям в печінку, і коліна у нього зомліли. Із Пеонії, буйнородючої, в Трою прибувши, воїном кращим вважавсь він за Астеропеєм завзятим. Жалим пройнявсь тоді Астеропей Ареєві Любий, кинувся він на Данаїв, бажаючи битись завзято. Та нічого не встиг. щитами крухтіла Патрокла, огородились вони, щитинячись грізно списами. Воїв обходив Еант і давав їм належні накази. Не відступать від Патрокла, убитого всіх, закликав він, не вириватися з лав, не битись від інших окремо, а коло тіла триматися близько й боротись завзято. Так їм Еант наказував Велетень, і багрянилась кров'ю земля Пурпуровою, й купами падали трупи воїв троянських та силою гордих союзників вірних, як і данайських бійців, що теж не без крові боролись, тільки їх гинуло значно менше вони бо старались поміч подать один одному в час небезпеки лихої. Так наче полум'я битва між ними палала, сказати б, не залишилося більше ні сонця, ні місяця в небі, Пітьма така горнула тоді бойовище, де кращі вої стояли навкруг убитого сина Менойта. Інші ж трояни та всі в наголінниках мідних ахеї билися вільно під небом, ясним навкруги, промініло, сонячне сяйво. Ніде не видно було ні хмарини, ні над полями, ні в горах, і з перепочинками бились. Стоячи оддаль одні проти одних, здаля уникали стогнучих стріл, а хто посередині був, ті от битви й пітьми терпіли і гинули там од нещадної міді вої найкращі. Тим часом двоє мужів войовничих славні брати Фрасімед з Антілохом, ще навіть не чули, що бездоганний Патрокул загинув. Обидва вважали, що він живий і з троянами б'ється у лавах передніх, щоб від загибелі й відступу воїв своїх врятувати, здалеку бились вони, як наказував батько їх Нестор, ще їх увій виряджаючи від кораблів чорнобоких. Так цілий день вирувала між ними страшна колотнеча з вади великої. Втома нестерпна, і під безупинний, Воєм весь час і очі, й гомілки, і руки, й коліна, і ступні зісподу, всім заливали, що бились над мертвим другом шляхів бойових швидкого онука Еака. Так, наче шкуру велику з бика, наповнену жиром, Людям своїм доручає господар, як слід розтягнути, ті ж ухопившись за неї, і ставши навкруг на всі боки, тягнуть її, і з неї вологість виходить із жиром, поки від спільних зусиль поволі розтягнеться шкура. Так же туди й сюди, на малому просторі тягнули тіло ті й другі. Трояни його затягнуть, сподівались, до Іліона твердині високої вої жахейські до кораблів глибодонних. Страшна колотнеча точилась круг його тіла, ні войовничий арей, ні Афіна бою того б не картали, хоча б на бійців і гнівились. Так того дня обтяжливий. Труд для людей і для коней, Зевс розпростер над Патроклом. Тим часом Ахіл Богосвітлий досі ще навіть не знав про Патроклову смертну загибель, бо аж під муром троянським точилася битва далеко від кораблів безтрохідних. не смерті бо він сподівався друга свого, а думав. Той дійде до брами міської і вернеться цілий здоровий. Не сподівався й того він, що Іліон чи без нього, чи й з ним міг Патроку зруйнувати. На самоті про це часто від матері чув він своєї, що сповіщала про задуми Зевса Великого Потай. Та про нещастя, що сталося, нічого йому не сказала мати, і що має загинуть товариш його найлюбіший. Ті ж надполеглим, підносячи ратищ загострених безліч, в сутичках безперестанних, один проти одного бились, дехто в той час виголошував з мідянозбройних ахеїв друзі, не буде нам слави. Якби ми від ціль повернулись до кораблів глибодонних, нехай тут усіх нас поглине чорна земля, для нас це краще було б набагато, ніж цього мужа в покірникам коней троянам дозволить в місто своє волокти і цим славу для себе здобути. Те, хто із троян душею могутніх, викрикував гучно, Друзі, якщо нам судьба біля цього загинути мужа. разом отут, то й тоді, хай із бою ніхто не тікає. Дехто вигукував так і міцніла у кожного сила. Так вони бились тоді, і підносився гуркіт залізний, аж до небес мідяних крізь безплідні ефіру простори. Коні ж баски Еакіда, Жорстокого осторонь бою плакали, дивлячись, як їх візничий у пил подорожній, упав од долоні потужної Гектора мужозвитяжця. звитяжця. Доблисний могутнього могутнього Діорея, то батогом ляскотливим скотливим їм боки постьобував шпарко, то умовляв лагідненько, то лайкою сипав крутою. Коні ж не хтіли йти. Ні на простір ясний гелеспонту до кораблів глибодонних, ні в бій повертать до Ахеїв, а нерухомо стояли, неначе над гробок камінний, що на могилі померлого мужа чи жінки становлять, так при чудовому повозі й коні стояли недвижно, голови вниз похиливши, і звій їх довгастих на землю, капали сльози гарячі, від жалю і смутку гіркого, за їх візничим полеглим і грив їх пишні обабіч ярем, з ошийників долі, упавши в пилюці, бруднились. Кінський, побачивши плач, до них жалим пройнявся кроніон, і головою хитаючи, в серці своєму промовив Бідні ви нащо Пелеєві. Ми віддали вас, вождеві, смертному мужеві, вас, не старіючих вічно, безсмертних. Чи не на те, щоб з людьми ви бездольними горя зазнали? Серед усього живого, що дихає й ходить по світі, годі шукати когось, хто б нещасніший був за людину. Не доведеться на вас і на повозі вашим оздобнім. Гектору їздити, сину, Пріама, цього не дозволю. Тож чи не досить, що зброю забрав і пишається нею? Вам же я силою сповню коліна й серця, щоб із бою Автомедонта могли врятувати і доставити цілим до кораблів глибодонних? Дам славу й троянам вбивати воїв, аж поки вони, Кораблів добропалубних дійдуть, сонце за обрій зайде, і пітьма настане священно. Мовлячи так, надихнув він коням великої сили, згрив своїх Порох на землю, струсивши, відразу помчали з повозом швидко вони між троянських рядів і ахейських, а вдомидон же за другом, сумуючи, бився завзято. Кіньми притьма налітав, мов на гусячу зграю шуліка. Легко, проте уникав він напору троян сум'ятливих, легко вривався й назад, у їх юрми густі і тіснив їх, гонячись за ворогами, не вбив з них проте він нікого. Сам бо один він не міг на священній своїй колісниці битися списом і разом швидкими орудувати кіньми, тільки увечері пізно побачив його там товариш Алкімедонт, що був сином Лаерка і внуком Гемона. Авдомедонтові він, за повозом ставши, промовив Авдомедонте, хто із богів надихнув тобі в груди цю безрозсудну пораду твій розум ясний, відібравши. Як це ти можеш один із троянами в лавах передніх битися? Твій бо товариш, поліг, еакідову ж зброю Гектор на плечі узяв і гордо пишається нею? Автомедонт же сказав йому в відповідь син Діорея Алкімедонте, хто з інших Ахеїв спроможний, Коней безсмертних, як ти, об'їжджати й орудувати ними, окрім патрокла, порадника рівного богові, поки він ще живий був, та доля, і смерть його нині спостигли. Отже, візьми ти у мене цей і разом блискучі віжки, а я з колісниці зійду й воюватиму піший. Так він сказав, і скочивши, Вмить в бойову колісницю Алкімедон тухопив і батіг свій, і вішки блискучі, а в же зійшов, їх побачив осяйливий Гектор, і до Енея, що близько стояв, звертаючись, мовив славний Енею, троян міднозбройних пораднику вірний. Бачу, я коней Баских прутконогого внука Еака знову з'явились вони у бою лиш візничі нездатні, міг би тих коней я в них захопити, якщо своїм серцем ти побажаєш, як разом на них нападем, не посміють вийти назустріч вони і до бою кривавого стати. Так він сказав не перечив і син, благородний, Анхісів, рушили прямо обидва. Прикривши рамена щитами з шкіри сухої й твердої, оббитої міддю навколо, з ними і хромій тоді, і арет, на безсмертного схожий, разом пішли, плекали надію вони в своїм серці вбить тих обох і коней тоді захопить, крутоши їх. Дурні, без крові не суджено їм повертатися з битви. З Автомедонтом. А він, помолившися батькові Зевсу, мужністю й силою серце наповнив своє спохмурніле, Алкімедонтові другові, вірному, так він промовив: Алкімедонте, не став своїх коней далеко від мене. Хай я за спиною чую їх дихання, мабуть, не зменшить. Гектор прямів нащадок шаленого натиску, поки в руки не візьме свої пишногривих ахілових коней, нас повбивавши обох, і аргейські хоробрі загони змусить тікать, якщо в лавах передніх і сам не поляже. Так він сказав і покликав Еантів обох з Менелаєм. Гей, ви, Еанти, аргеїв вожді! І ти мене лаю. Мертвого труп доручіть, кому іншому звоїв хоробрих. Хай, обступивши його, захищають од вражих загонів. Ви ж нас живих захистіть од днини загибелі злої. Вийшли, бо вже проти нас на битву, що сльози приносить Гектор за неєм, вожді троянського війська хоробрі. Тільки в безсмертних богів. Лежить іще це на колінах, списом ударю і я, а Зевс уже далі подбає. Мовивши так, розмахнувся і свого довготінного списа, кинувши, втрапив Аретові в щит на всі сторони рівний, списа не стримав той щит, пройняло його міддю на виліт. Вниз живота увійшов, бо він глибоко, пояс пробивши, так наче муж, буйносилий сокирою гострою ззаду, вдаривши в карк поміж рогів крутих воласти пового, м'язи йому розсіче. А той, підскочивши, падає важко, так же підскочивши, навзнак упав арет тоді. Спис же вістрям в утробі хитаючись, всі розслабив суглоби. В автомедонта ударив осяйливим ратищем Гектор, той же, завбачивши це, ухилився од мідного списа, швидко нагнувся вперед, а ратище довго ззаду в землю встромилось, і пружно в повітрі хиталося древко списа, аж поки могутній Арей відібрав його силу. Бій на мечах уже мали вони в рукопаш розпочати, та в войовничому запалі їх розлучили Еанти, що на товариша заклик сюди крізь юрбу поспішили. І мимоволі жахнулись і швидко назад подалися Гектор зенеєм і хромій на бога безсмертного, схожий, тіло Аретове там, залишивши лежати з пробитим серцем. Автомедон же Ареєві буйну рівний, зброю з арета знімаючи, так з похвальбою промовив. От я хоч трохи полегшив свій дух од нестерпного смутку за менойтідом полеглим, хоч воїна слабшого вбив я. Так він сказав і скривавлену зброю собі в колісницю, склавши, на неї вийшов і сам із ногами й руками, кров'ю залитиме, наче той лев, що бика роздирає, знов над патроклом жахлива тоді розпростерлася битва, і многослізна, й жорстока, ту зваду збудила Афіна, з неба зійшовши на землю, послав її Зевс громовладний дух бадьорити данаєм. До них бо він серцем схилився, мов пурпурову над смертними райдугу в небі високим Зевс простирає, віщуючи людям війни небезпеку або зими незогрійної, що зупиняє людині працю всю на землі і засмучує овні отари. Так, в пурпурову закутавшись, хмару, зійшла до Ахеїв, Діва Афіна і в кожному дух піднесла войовничий. Першому сину Атрея стояв він до неї найближче. Для підбадьорення мужньому мовить вона лаю. Фенікса постать прибравши і голос до того ж дзвонистий. Сором великий на тебе впаде, і ганьба мене лаю, буде навічно тепер. Якщо вірного друга Ахіла, тут біля мурів троянських терзатимуть пси безстроногі. Отже, тримайся міцніше і воїв своїх підбадьорюй. У відповідь так їй сказав Менелай у бою гучномовний. Феніксе, батечку мій довгоденний, якби ж то Афіна силу дала мені й зброї, навалу од від мене відбила, Вийшов би радо тоді я захищати тіло, так тяжко сумна його смерть мені вразила серце. Гектор же полум'я сили жахливої повин невтомно міддю все нищить навколо, бо Зевс йому славу дарує. Так він сказав Ясноока зраділа богиня Афіна. Що між богів він до першої неї з благанням звернувся, і силу велику в плечі уклало йому і в коліна, груди ж наповнили й серце, йому з ухвалістю мухи, скільки не гонять її, вона повертається знову тіло кусати, кров бо людини така їй приємна. Клала зухвалість таку вона, в серце йому спохмурніле, став біля тіла потрокла, і блискуче він ратище кинув. Жив у ту пору подес між троянами, син Етіона, сміливий муж і багатий. Над всіх шанував його Гектор, з поміж троян, товаришем учт йому був він і другом. Мав він тікати, та в пояс його Менелай русокудрий раптом ударив і списом на виліт пройняв його мідним. Тяжко той гримнув об землю, і Атрід Менелай русокудрий, тіло його від троян, поволік до загонів Ахейських. Гектору дух піднімав Аполон, підійшовши до нього, і вигляд, прибравши вождя, Асіада Фенона, що гостем Гектора був найлюбішим, а сам проживав в Абідосі, в постаті цій тоді мовив йому Аполлон дальносяжний Гекторе, хто тебе досі захеїв здолав би злякати? Нині ж тікаєш ти від Менелая, який списоборцем завжди слабким був. Тепер він. Один у троян викрадає тіло Патрокла, вірного, вбивши, товариша твого, кращого звоїв, подеса, що сином вважавсь Етіона. Так він сказав і чорною Млою скорботи вповитий, Гектор пройшов наперед у міднім одінні блискучим. Взяв тоді в руки Егіду, Кроні досяйну торочками, Пишно оздоблену й хмарами, Іди вершину вповивши, блиснув і громом ударив, егідою тою потрящи, і перемогу троянам послав та втечу Ахеям. Перший із бою тікати подавсь Пенелей беотієць, прямо вперед, пориваючись, був у плече він і зверху, злегка поранений, тільки до кості роздряпало тіло По діамантова зброя, хоч списа і зблизька він кинув. Зблизька і Гектор у руку над кистю ударив Леїта, Алектріонова сина і той мусив облишити битву, кинув стікать, озираючись, він, вже не мавши надії втримати списа в руках. І як досі з троянами битись? Гектора, що з леїтом погнався, тим часом настигши, і до Меней над соском по броні у груди ударив, та біля вістря зламалося ратище довге. Трояни голосно скрикнули. Гектор націливсь тоді, в Девкаліда, і до Мея, що вийшов на повіс, та, схибивши трохи, Вразив Койрана, що був Міріона супутцем візничим, мужа прибулого з ним із будови славного лікта. Пішки спершу до Трої прийшов з кораблів крутобоких і до меней і велику троянам віддав би звитягу, та незабаром Койран йому коней пригнав прудконогих, світлом для нього він став, загибелі день одвернувши, Сам же життя загубив от Гектора муж озвитяжця. Той його в щелепу близько від вуха ударив і списом вибив зуби йому язик, розрубавши надвоє. З повоза випав Койран і виронив вішки на землю. Та нахилився і із землі їх піднявши руками і до Менеєві швидко подав і до нього промовив. Коней хутчіше жени до своїх кораблів вистрохідних. Бачиш ти й сам перемогу здобудуть тепер не ахеї, Так він сказав, де в каліт пишногривих погнав тоді коней до кораблів глибодонних і острах обняв йому серце. Відминела я про те і Еанта, Великого Духом, Зевс не втаїв, що звитягу мінливу дає він троянцям. Перший озвався до них великий Еант Теламоній. Горе нам і найдурнішій людині тепер зрозуміло, що всемогутній наш батько, сам Зевс помагає троянам, всі, бо їх стріли й списи досягають мети, хто б не кинув. Добрий боєць чи поганий, сам Зевс їх летом керує. Наші ж летять навманя і падають марно на землю. Тож поміркуймо тепер, щоб найкращий придумати спосіб, як нам патроклове тіло відбить і поверненням скорим товаришам своїм любим сподівану радість подати. Дивляться пильно на нас вони в смутку, непевні, чи зможем Гектора, мужозвитяжця, і рук його міць нездоланну, стримати ми і до човнів Чорнобоких почнемо тікати. Хоч би знайшовся товариш, що звістку б відніс якнайшвидше до Пелеїда, він, бо, гадаю, ще й досі не знає, вісті сумної, що впав у бою його любий товариш. Тільки нікого не можу побачити я між Ахеїв, темною хмарою всі, і люди і коні повиті. Зевсе наш батьку, розвій оту хмару над дітьми Ахеїв. Небо кругом проясни, щоб бачити все нам очима, і погуби нас при світлі, якщо вже бажаєш губити. Так він сказав у сльозах і жаль його батькові стало. Темряву він одігнав і хмару навколо розвіяв, сонце засяяло знов, і вся освітилася битва Доминилая. В бою голосного Еант тоді мовив. Глянь, мене лаю, паростку Зевсів, чи є де живий ще Несторів син Антілох, душею своєю могутній, хай до Ахіла відважного він побіжить якнайшвидше і сповістить, що загинув товариш його найлюбіший. Так він сказав не перечив йому Менелай гучномовний, і тої ж миті подався. У путь, на чолев от кошари, де від людей і собак, відгризаючись, він натрудився, ті не давали йому до волового жиру допастись, цілу, вартуючи, ніч. Він же свіжого, прагнучи м'яса, рбався вперед, але марно, і з рук бо безстрашних на нього свистом летіли потоком густим і списи зловорожі і пломінки смолоскипи, що жахом проймали пекучим, і на світанку відходив він геть із засмученим серцем. Так від Патрокла тоді, Менелай у бою гучномовний. Ішов неохоче, боявся бо він, що огорне Ахеїв, страх непоборний і труп ворогам вони вздобич покинуть. До Меріона й Еантів обох він почав говорити Гей ви, Еанти, Аргеїв, вожді, і ти, Меріоне, чи не пора нам патрокла нещасного лагідну вдачу нині згадати, яку виявляв він до кожного щирість, поки живий був, та доля. І смерть його нині спостигли. Мовивши так, одійшов Одних них геть мене русокудрий, дивлячись пильно навкруг, як орел, про якого говорять, що зміж усіх піднебесних птахів його зір найгостріший, високо в небі ширяючи, бистрого він не прогледить зайця, що десь під кущем, притаївсь густолистим і раптом впавши на землю, хапає. У кіхті й життя позбавляє. Так і твої мене лаю, годованцю сюзевсів, яскраві очі навколо усюди по лавах зорили ахейських, чи не покажеться Несторів син ще живий поміж вою. Раптом його він побачив на лівім крилі бойовища, товаришів підбадьорював той, укріпляючи дух їм. Тож підійшовши до нього, сказав Менелай русокудрий Паростку земсів, сюди, підійди, Антілоху, почуєш вістку сумну, що, бодай бо, ніколи вона не справдилась. Сам, ти, гадаю, тепер на власні вже очі побачив і зрозумів, що Данаєм біду божество посилає, а перемогу троянам Патрокл, найславніший за смерть смертю поліг, і Данаїв журба охопила велика. Тож до Ахілла біжи. На човнах розказати ахейських все, що тут сталось, нехай на човні порятує хоч голе тіло озброєння ж Гектор, і зняв з нього шоломосяйний. Так він сказав Антілох аж жахнувся слова ті, почувши. Довго стояв він, цілком онімілий гіркими сльозами, сповнились очі і голосу. Душого зразу позбувся, та не лишив він про те Минелаєвих слів без уваги, швидко побіг Лаодокові зброю свою передавши свому супутцю, що коней тримав при нім однокопитих. Всього в сльозах понесли його ноги проворні з битви, сину Пелея Ахілові вість передати немилу. Не захотілось тобі, Минилаю, годованцю сюзевсів, товаришів боронити у скруті лихій, де покинув їх Антілох, і туга пілосян важка охопила. Посланий був на підтримку до них фрасімет богосвітлий, а Менелай тоді швидко подавсь до Патрокла героя. Біля Еантів спинився, і слово таке до них мовив. До кораблів безстрохідних того я послав чоловіка вістку Ахілу подать прутконогому. Не сподіваюсь, все ж я приходу його, хоч який він до Гектора гнівний, як без свого він озброєння буде з троянами битись. Тож поміркуймо тепер, щоб найкращий придумати спосіб, як нам патроклеве тіло відбити й самим повернутись. Кери, уникнувши смерті, у жорстокій з троянами битві. Відповідь мовив йому великий Еант Телемоній. Все ти цілком справедливо сказав. Менелаю лаю, преславний, вдвох з Меріоном нагніться і, швидко піднявши на себе тіло патрокливе, з битви несіть, ми ж обидва іззаду. З Гектором будем божистим тоді і з троянами битись. Одноіменні і духом єдині не раз ми й раніше, поряд плече у плече Ареєву лють відбивали. Так він сказав і, високо понад землею піднявши, тіло вони понесли і скрикнули голосно ззаду вої троянські, побачивши тіло в руках уахеїв. Кинулись, наче ті пси, що, вслід за пораненим вепром, мчать стрім голову перед молодих, обганяючи ловчих, рвуться шалено за ним, готові його розірвати, та лиш повернеться він, на свою покладаючись силу, жахом охоплені вростіч, вони розбігаються раптом. Так і трояни юрбою, раніше за ахеями гнались. Вістрям списів, улучаючи їх і мечів двоєсічних, та лиш Еанти, спинившись, обличчям до них повертались, блідли вони, і ніхто вже із них не насмілювався більше кинутись знову перед і за тіло Патроклове битись. Так, поспішаючи вдвох несли вони тіло із битви до кораблів глибодонних. За ними страшний розгорявся, бій, мов пожар, що виник, раптово і залюднене місто, полум'ям враз охопив. і валяться в порох будови, всяйві яскраві, ма вітер ще більше вогонь роздуває, так от за завзяттям мужів списоборців і тупоту коней, гомін котивсь за героями, що поспішали до стану, так, наче мули міцні, потужну напруживши силу по кременистій дорозі, з високого тягнуть узгір'я, згір'я, бантину довгу чи брус корабельний, і дихають важко, змучені втомою й потом. Однак уперед поспішають, так вони й тіло уважно несли, а за ними позаду двоє еантів тримались. Як лісом поросле узгір'я, стримує води, пролігши упоперек їм по рівнині, і розбоялих потоків, і рік течію нездоланну, може затримати, й хвилі бурхливі її спрямувати аж на рівнину, та міць його хвиль тих здолати не може, так тримаючись ззаду, Еанти весь час відбивали натиск троян, а ті насідали найбільше з них двоє найсміливіших Еней, син Анхіса, осяйливий Гектор, так, наче хмарою зграя шпаків, пронесе цей галок з криком страшенним, побачивши здалеку в ясному небі яструба злого, що смерть маленьким несе пташенятам, так від Енея і Гектора воїни юні Ахейські з криком страшенним тікали, про запал до бою забувши, І, утікаючи, в рові, багато губили Данаї зброї чудової. Битва ж завзята кругом не вгавала.